Що ви пам'ятаєте про 24.02.2022? Пам'ятаю, як зателефонувала сестра, її чоловік був у Харкові, і він перший. І сказав, вона сказала нам, що почалося повномасштабне вторгнення, що обстріли. Прокинулись, це був жах. Це, я не знаю, як це можна описати. Где-то без 27, я пам'ятаю ті два взриви, які були. Я була дуже удивлена. Ми на той час були в Запорізькій області, тому дуже змішані були емоції стосовно цього. Була паніка, як і у всіх. Збиралися, бо дитина мала була, спробували виїхати. Зараз опинилися в Дніпрі. Тріслись, боялись, чую, що. Со страхом жду 24 февраля. Страх? Після чого? Сльози. Услышала войну ровно, когда она была в пятом часу. Это я не думала, что это война. Я услышала взрывы. Якась тривога була. Сказати, що такий страх зразу не було. Все якось це було як не дійсне. Страшні спогади. Насправді на сьогоднішній день вже якось звик до війни, якби це не звучало парадоксально. А на початку вторгнення жахливо. Важко передати словами.